Подія оповита загадкою. Незабаром відбудеться Midsummer So Far Sounds Львів. Це таємні концерти, координати яких надішлють лише тим, хто отримав запрошення. Хто виступатиме? Три виконавці в різних музичних стилях. Але який саме – загадка. Де виступатимуть? Ця таємниця стане відомою за 24 години до івенту. А усе невідоме, як ми знаємо, манить. Тож покваптеся зареєструватися. Ми ж дамо від себе часову підказку. Концерт відбудеться 12 липня, початок о 19:30.